Дорога церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Читає Слово Боже для нас дуже відоме. Дії святих апостолів, перший розділ, з 4-го вірша. А зібравшися з ними, він, тобто Христос, звелів, що вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці очої, що про неї казав. Ви чули від мене. Іван був водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло щинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. І із 15-го вірша. «Бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Юїль передрік, і буде останніми днями, говорить Господь, я вилю від Духа свого на всяке тіло». Період, який ми живемо зараз, це якраз період між святом Вознесінням і Ісуса Христа і між святом Трійці, коли злинув Дух Святий на апостолів. 10 днів чекали в горниці учні Божу обіцянку щодо Святого Духа. Був момент в житті учнів, 3,5 років разом, вони були з Христом. Їм доволі було добре бути з ним. В них було до кого звернутися, вони його називали учителем. Він давав їм відповідні поради. Він для них був цілителем. А ось настав момент, коли не стало між ними Христа, і ще вони не отримали Дух Святий. Оцих 10 днів вони чекають. Сьогодні, якщо рахувати, це 8-й день, а день недільний вони отримали. Без Святого Духа вони були на невпинній молитві. І це не проста була молитва. Не так є легко молитися, коли немає Святого Духа. Я думаю, різні думки приходять для учнів в час чекання Божої обітниці. Вони згадували моменти перед тим до Вознесіння. Вони зберігали в серці Вознесіння Ісуса Христа і перебували на невпинній молитві. Чекали з дня на день, коли виконається це слово, яке говорив Ісус Христос для них. Він сказав, за кілька тих днів ви отримаєте. Приходить 7-й, 8-й день. Але ось настає ось цей день 10-й. Недільний день. В черговий раз, напевно, звершувалася молитва. І раптом з'являється шум з неба. І Бог виконує своє обіцяне слово. І на них кожного осів Дух Святий. Написано, і сповнились вони Святого Духа. І з цього шуму, який з'явився, люди збіглися, щоб побачити, що трапилось. А ось тут каже Петро каже, що це те, що говорив пророк Йоїль. І буде останніми днями, я вилю від Духа свого на всякую плоть. Дорогі мої брати і сестри, чекання Божої обітниць. Я хотів би сьогодні на деякі думки звернути свою увагу, коли ми чекаємо виконання або ж здійснення Божої обітниці. Чекати це доволі не є легко, це дуже важко. Ми хотіли би знати, коли і що як буде. Ми навіть хотіли би знати, коли прийде Христос, який це день. Ми хотіли би знати. Але Господь не каже, коли і що який буде день, або ж коли прийде відповідь на наші молитви. В даному разі він не сказав, що зберетеся в неділю
і ви отримаєте Дух Святий. Він цього не сказав, він сказав, чекайте. Для мене цікаво, чому 10 днів чекати? Здавалося б, Господи, як тільки вознесеться, хай відразу зійде Дух Святий на них. Але чомусь необхідно було чекати. І як я сказав, нелегко чекати здійснення Божої обітниці, коли ти не знаєш, коли вона виконається. Але найперше, що хотів би сказати, в даному разі не осталося безсильним слова Ісуса Христа. Те, що говорив Христос, воно і виконалось. Ніколи, дорогі мої брати і сестри, не останеться безсильним Господнє Слово. Якщо буваємо ми, люди, щось говоримо комусь, обіцяємо щось зробити, то ми здатні на те, щоб забути і не виконати це слово. Перед тим, як президентів інколи вибирають, дуже часто ми можемо чути багато обіцянок від них. Ось якщо мене виберете, я те і те зроблю. Але не завжди їхні слова вони виконуються. Якщо в нас людей буває так, що не виконується обіцяне слово, хоча не має так бути в нас, то в Бога так не буває. Господь каже, я пильную над кожним словом своїм, яке говорю, щоб в точності воно виконалось. Слава нашому Господу! Якщо Господь сказав своє слово, ми можемо поставити крапку і сказати, так і буде, бо Він сказав це у своєму слові. Незалежно від того, яка ситуація, які обставини навколо, коли Господь скаже навіть протилежне цьому, то Господь наш сильний зробити так, щоб обставини змінити, аби щоб Його Слово виконалось. Коли свого часу вже за Лота сьогодні згадано було, Бог сказав для Лота, що я знищу Содом і Гомори. І через Лота Бог говорив до дітей, його до зятів, до дружини. Але дуже цікаво написано, що в очах зятів це слово не наче було, як того, хто шуткує з ними. Вони не повірили цим словам, напевно, дивились на обставини, та як Бог знищить, і не повірили. Але це слово, воно виконалось. Бог каже, я пильную над своїм словом. Свого часу Ілля сказав до Ахава, буде дощ. 3,5 роки не було. Не було ніякої, напевно, хмаринки до тієї пори, щоб давало дощ. І ось тут Ілля, коли це слово сказав, він сам почав переживати. Це ж Бог сказав через його уста. А сам пішов з хлопцем на віддаль і почав посилати хлопця, іди подивись, що є хмаринка, переживає пророк Божий. І вертається перший, другий, третій раз, немає нічого. Але вертається на 7-й раз. І каже, є хмаринка, яка піднімається над морем, маленька. І для духовного чоловіка, для Ілії, Божого чоловіка, цього вистачило, маленька. Але він каже, йди, скажи Ахавові, хай запрягає колісницю, бо буде дощ. Я пильную над своїм словом. Те, що сказав Христос, ви отримуєте Дух Святий, то каже, я пильную над своїм словом. І здійснилася ця обіцянка Божа. Дає моменти, коли говорить Бог своє слово, і воно не виконується. Як написано книга пророка Єремії, що коли я говорю за народи і за царства, що я благословлю, я збудую, розмножу і так далі, але каже, коли цей народ відвернеться від мене, то я не виконую цього слова, яке я говорив. І так навпаки, коли народ каже, я говорю за народи і царства, щоб знищити їх, навести бідствие для них, але коли народ навернеться до мене, як це було Ніневія, то я не наведу те, що я говорив, дорогі мої. А так, Господнє Слово, каже, я пильную над своїм Словом. Другу думку, яку хотів би залишити. Христос сказав, чекайте Божої обітниці. Перед тим Він сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму. Це була умова для них, щоб вони виконали умову, і тоді здійсниться оця обітниця. Завжди, перед тим, як обіцяє Бог, і в своєму слові Він чимало обіцянок, Він ставить умови, які потрібно виконати з нашої сторони. В даному разі
Не відлучайтесь від Єрусалиму, чекайте. Дуже важко чекати тоді, коли немає відповіді. Але як важно в той момент дотримуватись умов і дочекатися часу. Умови ставить Бог. Ми часто забуваємо ці умови, які ставить Бог. Перед тим, як щось обіцяє Він, ми відвертаємо увагу на обіцянку Божу. А те, що Бог сказав, якщо мій народ смириться, ми забули звернути увагу. І так важно на всі слова, які говорить Бог, нам звертати свою увагу. Дорогі мої брати і сестри, умови. Якщо Бог сказав, я не просто виконую ваше бажання, а умова стоїть. Бажання тих, що бояться мене, я виконую. Умови ставить Господь в своєму слові. Коли свого часу знову ж Ілія, він сказав для Ахава, що всіх пророків зібрати на гору Кармел. І там вони зібрані були, і сказав Ілія, сьогодні ви пізнаєте, хто є Бог. І коли він сказав, яким чином це ми пізнаємо, я не буду в деталях розказувати, ми це добре знаємо, але коли для них була надана перша можливість, що вони зробили жертв, на дрова поклали бичка цього, і вони молилися до Бога, свого Бога, кололися, скакали біля жертівника, і нічого не було, ніякого шуму і відповіді не було для них. І тоді Ілія, написано, підходить, цей розвалений жертівник він поправляє, бере 12 камнів, будується жертівник, кладе дрова, робить ров і каже, візьміть ще 4 відра води і налийте на цю жертву, на дрова. І знову сказав, повторіть другий раз, третій раз повторіть. І ров, написано, наповнився водою. І далі дуже цікаве слово, український переклад каже, Ілія каже, Господи, а тепер оце все, що я робив, тобто каміння взяв 12, те, що рова зробив, те, що налив воду, я зробив по твоєму це слові, це не я. Я думаю, напевно, до того, як він це робив, маючи відвагу, йому Бог сказав це зробити, і я явлю свою славу. І коли все зробив Ілія своєї сторони, то далі Господь своєї сторони не затримується. Коротка молитва, і огонь з неба з'являється. Слава нашому Господу! Умову, якщо виконуємо ми всі, то не затримається Господь ніколи. Хоча і медліт, но подасть защиту скорі. Дорогі мої, якщо все з нашої сторони ми робимо, то Він виконає теж своє обіцяне слово, яке Він сказав для нас з вами. І третій момент, на що хотів би наголосити. Чекання Божих обітниць випробовується наша віра. Дуже важко дочекатися, коли навіть ми умови виконуємо, а немає відповіді. Десь нам Бог сказав через пророче слово, можливо, обіцяне слово. Через сон сказав, я дам відповідь. Можливо, зібрання через слово Господнє дав Бог нам обіцяне слово. І чекаємо ми. І ось тут випробовується наша віра. Як ми чи дочекаємось? Ворог в цей момент, коли людина чекає, вона завжди, ворог завжди буде сумнів задавати в серце. Що ось не виконається це обіцяне слово. Та й, напевно, Бог про тебе забув. Дорогі мої брати і сестри, учні чекали 10 днів. Я не знаю, скільки вам потрібно чекати ще часу, але я знаю, що настане 10-й день і в вашому житті, і здійсниться Господнє обіцяне слово. Злине Дух Святий. Амінь. Дорогі мої брати і сестри, прийде день Господній і виконається обіцяне слово, коли Він назначив. Дочекаємося часу, не спішимо з висновками, не допускаємо сумніву, ось не буде обіцяне слово виконане. Виконає Господь, бо і йота не мінеться того, що говорить Господь. Коли Він каже, я, каже, пильную над своїм словом, щоб воно в точності виконалось. Дорогий друже, дорогий брат, мій сестра моя, можливо, ти в цьому зібранні чекаєш, зневірився, так близько прийшов ворог до твоєї душі. Не зневіряйся. Є ще одна молитва, можливо. Ще один день, другий, а відповідь прийде від Господа. Прийде вона, бо Господь пообіцяв і дасть свободу і для сина, і для дочки твоєї. Амінь. Він дасть благословіння, тільки вір. Якщо Він пообіцяв, то Він пильнує над своїм словом. Можливо, хтось з нас, ми чекаємо Божої обітниценьки за Дух Святий, щоб дав Бог Святого Духа. Є умови, які ставить Бог теж тут. Перше – це віра. Друге – спрага і чисте серце. Якщо все я роблю своєї сторони, запам'ятай, дорогий друже, і на тебе зле Дух Святий. Бо Господь сказав, ця обітниця належить для вас, для дітей ваших, для близьких і дальних, кого б не покликав Господь.
Друже дорогий, дальний є це ми з вами. Там в цьому слові дальному є твоє ім'я. Воно обіцяне слово для тебе і для мене. Дочекаємося обіцяного Божого для нас. І ми отримаємо. Схилимось для молитви. Амінь.